28 людей одужали, 38 померли і понад 1300 захворіли. Така епідемічна статистика станом на вечір понеділка в Україні. Летальних випадків на Дніпропетровщині не фіксували. Інфікованих було 14, із них четверо вже здорові. Як пандемія впливає на життя регіону? Матеріалі Юлії Бублик. Нуль нових інфікованих за останні два дні про таку ситуацію в нашому регіоні повідомив очільник Дніпропетровської ОДА. Результатів тестування досі чекають 16 пацієнтів із підозрою на COVID-19. В Дніпропетровській області вже одужали чотири людини офіційно. Це жінка з Кривого Рогу, 61 рік, та чоловік з Дніпра більше 70 років. Ці люди зараз знаходяться вдома вже. Так само вдома, але на самоізоляції перебувають більше двох тисяч мешканців області, які повернулися з-за кордону. Такі дані публікує обласна рада. Уже впровадили алгоритм відбору аналізів на COVID-19. Тепер на коронавірус перевірятимуть і людей, що контактували з хворими. Тим часом поліція розповідає про перші штрафи за порушення умов карантину. Адміністративну відповідальність понесе 33-річна мешканка Новомосковська. 2 квітня вона повернулася з Польщі і на кордоні підписала. Згоду про самоізоляцію. Наступного дня жінка вийшла на прогулянку без засобів індивідуального захисту. Це зафіксували правоохоронці. Тепер порушниці карантину загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень.